Брюссель, березень 2014-го. Тут, у Європейському центрі ухвалення рішень, 8 років тому були схожі проблеми. Українська криза ще раз демонструє, що для Європи енергетична незалежність має вирішальне значення. Російську війну, щоправда, тоді ще називали українською кризою або конфліктом. Але було зрозуміло, звідки ростуть ноги і від кого треба чекати сюрпризів і самому Євросоюзу. Росія експортує 80% своєї нафти та 70% газу до Євросоюзу. Це найпривабливіший ринок для РФ. Її дохід від цих енергоносіїв ключовий для російського бюджету. І саме тому ми повторюємо, що енергоносіями не можна зловживати як політичною зброєю. Позаду, за президентом Єврокомісії, що виголошує такі знайомі сьогодні застереження, сидить тогочасний прем'єр Польщі Дональд Туск, давній друг України. За кілька місяців він стане новим президентом Ради Євросоюзу і запропонує революційне рішення – спільну закупівлю газу для всього ЄС. Лідери також погодилися продовжувати забезпечувати здорові державні фінанси, просувати структурні реформи та виконувати наші плани щодо енергетичного союзу. Енергетичний союз працюватиме недовго. Уже в 2015-му Росія почне споруджувати газогін «Північний потік-2» у партнерстві з німецькими компаніями. А уряд Ангели Меркель та шок від Брекзиту в ЄС поставлять крапку у втручаннях у вільний ринок закупівель. 8 років потому ситуація кардинально змінилася. Путін поставив Захід у безвихідне становище, намагаючись послабити європейські санкції газовим шантажем. І досяг протилежного. ЄС скоротив споживання російського газу до 9%, а Німеччина нарешті погодилася на ідею спільних закупівель Євросоюзом, що звучить усе гучніше. Ми хочемо спільними зусиллями сформувати консорціуми, які зможуть разом купувати газ. Це призведе до зниження цін. Ми хочемо створити можливості, наприклад, заповнювати частину сховищ спільно. І загалом прагнемо зробити свій внесок в усунення спекуляцій з ринку. Відповідальним за спільну газову закупівлю призначили віце-президента Єврокомісії Мароша Шефчовича. У минулому він був єврокомісаром з питань енергетики та вів перемовини між Росією та Україною щодо газу. Газовий картель. Так називають деякі західні ЗМІ ідею спільних закупівель газу для Євросоюзу. Так само, як понад 60 років тому продавці нафти створили групу ОПЕК і тепер контролюють разом ціни на усьому глобальному ринку, зараз Євросоюз намагається зробити протилежне – створити одного великого покупця газу, за кращі пропозиції для якого уже змагатимуться продавці. Запросили приєднатися до цієї платформи й Україну. Київ не купує російський газ з 2015 року. Тож запуск системи спільної закупівлі – це можливість і для нас. Вона повинна охоплювати не менше 15% наших підземних сховищ газу, що дорівнює 13 мільярдам 800 кубометрів газу. Може бути і більше, якщо наші сусідні країни, які можуть приєднатися до цієї платформи, Україна, Молдова, країни Західних Балкан, і завдяки цьому ми матимемо шанс уникнути ситуації, коли різні компанії ЄС конкуруватимуть одна з одною і підігріватимуть ціни. Слабким місцем ідеї критики називають ціль у 15%. Мовляв, якби разом купували хоча б половину необхідного, це вагоміше б вплинуло на ціни. Та навіть і за таких умов газовий картель має значно більше шансів на життя, ніж у 2014-му. Адже Путін своєю поведінкою спалив тісні енергетичні зв'язки Росії з Європою. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Для єдиних новин подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».